На суддівському свавіллі поставили крапку. Так вважають народні депутати, які проголосували за закон про правосуддя в Україні. Документ передбачає велику кількість змін до Конституції, які тепер регулюватимуть систему судочинства в Україні. Зокрема, президент не матиме повноважень одноосібно призначати суддів. Тепер кандидатів обиратимуть на основі відкритого конкурсу, а Вища рада правосуддя, яку ще планують створити, подаватиме уже готові списки кандидатів на підпис президенту. Окрім того, суддям підвищать зарплату, але уважно стежитимуть за їх статками і ретельно перевірятимуть не лише їх особисті декларації, а й доходи їхніх сімей. Вводиться норма, що суди створюються та ліквідовуються законом, а не, як раніше, указом президента України. Вводяться вичерпні підстави призначення і звільнення суддів. Зокрема, порушення обов'язку підтвердити закони з джерела надходження майна. Є підстави для звільнення судді. Це буде в Конституції норма прямої дії. Ще до прийняття закону із трибуни Верховної Ради емоційно висловлювались як співавтори закону, так і інші депутати. Перший заступник голови Верховної Ради Ірина Геращенко нагадала присутнім, що чи не в кожній партії, яка йшла на вибори, був пункт про судову реформу. Тому закликала всіх підтримати законопроект і врешті змінити застарілі статути судової системи. Я апелюю сьогодні не тільки до депутатів, а до виборців. Дуже уважно вивчіть сьогодні, як хто проголосував. Бо це не тільки питання відповідальності чи безвідповідальності, а питання виконання зобов'язань, взятих перед виборцями рівно 2 роки тому. І серед них було покінчити з суддівським безправ'ям. Президент України теж підтримав законопроект, попри те, що його роль у судовій системі значно зменшиться. Петро Порошенко вважає, що із вступом закону у силу, а це не раніше, ніж через 3 місяці, українці нарешті отримують право на справедливий суд. Ми повертаємо українцям право на правду. Повертаємо українцям право на справедливість. Боремося за те, щоб в Україні був справедливий суд. Да, ми це робимо для інвесторів, які мають прийти на Україну і створити робочі місця, забезпечити сплату податків, забезпечити економічний розвиток. Зрештою, 355 депутатів підтримали законопроект. Окрім перелічених змін, він передбачає повну переатестацію всіх суддів. Цей процес проходитиме в кілька етапів. Крім того, в Україні запрацюють нові суди, зокрема Вищий антикорупційний суд і Вищий суд з питань інтелектуальної власності.